У Чилі масовим запливом у крижаних водах Тихого океану відзначили середину зими. Саме ця пора року нині панує в південній півкулі. 3000 відчайдухів весело пірнали в Магеланову протоку в межах щорічного фестивалю. Щоправда, з огляду на легкий одяг учасників святкувань, зима в цьому суворому куточку земної кулі не така вже й холодна.